З проблемою пошуку роботи наразі стикаються все більше закарпатців. Першу інстанцію, в яку звертаються люди за допомогою, звісно ж, є центр зайнятості. Днями в такий в Хусті навідалися наші журналісти, аби з'ясувати, скільки вакансій наразі доступні краянам, які професії найбільш затребувані та скільки осіб перебуває на обліку. З початку року у нас в реєстрі було зареєстровано більше 400 вакансій, які подавалися роботодавцями Хущини. Частково вони були укомплектовані нашими безробітними. Найбільше вакансій, звичайно, були сфери обслуговування. Це продавці продовольчих товарів, продавці-консультанти, офіціанти, бармени, кухарі, помічники кухарів. Крім того, значна частина вакансій – це вакансії в промисловості. Найбільше, що цікавить людей під час пошуку роботи, звісно ж, заробітна плата. Які суми готові сплачувати роботодавці Хущини? Найменший дохід – це сфера обслуговування. Офіціанти, бармени заявляють вакансії з розміром заробітної плати від мінімальної і до 7-8 тисяч. Вони самі такі слабо оплачувані вакансії. Хороші зарплати у нас отримують швачки, складальники верху взуття. Там уже залежить все від кваліфікації. Може бути 8 тисяч, може бути і 15 тисяч. Про найбільш конкурентні сфери діяльності, а також незатребувані професії станом на 2021 рік розповів нам пан Володимир. У нас є безробітні, які мають такі цікаві професії, які тут тяжко знайти на місцевому ринку праці. Це є флорист, це є професія дизайнер ландшафтний. Інші, які вони модні, але у нас поки що вони не дуже прожилися. Конкуренція на них, скажімо, ніяка, тому що не заявляється. А на найбільш конкурентно заявлені вакансії – це інженер-землепорядник, юрист, програміст. Я звернувся оператор котель. Я іменно маю роботу. Або на літо, не маю і стаю на біржу. Я шукаю роботу, не можу знайти, бо мені вже возраз, і прийшов до них і звернувся, бо вони мені поболи знайти. Як у мене охрана, особливо охрана. І зараз таке діло, я став на біржу, пенсії не маю, нині-завтра 62 роки, на роботу мене ніхто не хоче брати. Питаю, скільки років? Стільки. Все говорить. До свидання. Молодим би треба бути. Наразі у Хуцькій міськрайонній філії Закарпатського обласного центру зайнятості на обліку перебуває 400 безробітних. Із них 350 отримують фінансову підтримку.